Давид Лама завжди уникав популярних маршрутів і прокладав свої. Навіть Еверест його не цікавив. Він альпініст-першопроходець. І одна з найвищих гімалайських вершин протягом 3 років не здавалася йому. Та вже сьогодні на одну непідкорену вершину у світі стало менше. Гора Луна-Грі, 6900 метрів заввишки, впала під натиском 29-річного австрійського альпініста. Він самотужки сходив на пік 3 дні. Попри 30-градусний мороз та штормовий вітер, який буквально збивав його з ніг. Та вже ніщо не могло зупинити Давида на шляху до його мрії. Що вищі наші цілі, то солодші перемоги.